не забирай, кого люблю. Забери мене. У холі реабілітаційного центру для поранених військових близько 50 воїнів та медиків. Сьогодні тут організували концерт для них. Серед присутніх Богдан Семикін. Він у центрі перебуває майже місяць, сам родом із Миколаївщини. На Куп'янському напрямку втратив одну ногу, на другій складний перелом, ділиться боєць. Воно якось відволікає від неприємних моментів. З 2019 року служив в ремонтних військах. Після цього перевівся в окремий батальйон, 53-й. Після нього я попав в десантно-штурмові війська, де отримав поранення. Вони повертають нас в часи цивільного життя після тих подій, які ми пережили. Повертає нас в те життя, коли ще не було війни. Це дійсно мотивує. Дійсно, це дуже потрібно. Подібні концерти – це частина реабілітації, розповідає керівниця всеукраїнського проєкту «Recovery» Світлана Гриценко. Такий захід у Полтаві у цьому центрі організовують вперше. Дійсно, це і підняття настрою, але в результаті цього, як стверджують лікарі, після таких заходів дуже піднімається дух, в тому числі до мотивації, проходити реабілітацію якомога швидше і якісно, і більш активно. Це те місце, де важко знайти пісню, важко підібрати слова. Те місце, де просто тебе пересихає в горлі і ти не можеш навіть ковтнути слину перед тим, як відкрити рот, щоб щось сказати чи заспівати. Загалом концерт гурту «Друга ріва» тривав півгодини. Музиканти для воїнів грали і на біс. Марина Пахуща, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.